І сьогодні оскільки мені вдома одна першу справу теж перенесли, але як автомайданівська справа буде зараз перша, Олександрівська справа розглядатися, ми вже по ній побачимо тенденцію, яка теж працює або не працює. Добре, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а сім'ї автомайданівців, вони якось отримують підтримку? Звичайно, сім'ї автомайданівців отримують підтримку. А ми збираємо, у нас є фонд, який ми збираємо гроші уже близько там 11 сімей. Ми надали підтримку, тому що як тільки надходимо, ми зараз знімаємо і віддамо ці гроші. І я думаю, сьогодні ще близько 6 сімей ми зможемо дати підтримку. Добре, дякую. Ми сподіваємося, що щось буде сьогодні позитивне. Да. Колись. Так. Бачимо, що в залі буде доволі, чи перед судом, доволі багато є людей. Обіцяю сьогодні близько 10 справ розглядати. Так, ми вимкнемо.